Дніпропетровщина продовжує знаходитися у червоній зоні карантину. Не дивлячись на дотримання усіх обмежень, кількість хворих незмінно зростає. Динаміка захворюваності за останні два тижні – майже 12%. Нині на коронавірус хворіють близько 39 тисяч мешканців, на стаціонарі – 4 тисячі. ШВЛ – 26 мешканців Дніпропетровщини. 91% пацієнтів, які лікуються на стаціонарі, не мають жодного щеплення. Наразі в регіоні є майже 805 тисяч доз різних препаратів для щеплень від коронавірусу. Також область отримала 67,5 тисяч доз вакцини «Модерна». Обрати вакцину для щеплення мешканці Дніпропетровщини мають змогу самі. Дніпропетровщина повністю забезпечена вакциною. Ми на даний час вакцинуємо вакцинами – це CoronaVac, Pfizer, а також AstraZeneca. Працює 217 пунктів щеплення, 120 мобільних бригад та 33 центри вакцинації населення. Тому я ще раз закликаю всіх приходити до цих закладів і вакцинуватися, убезпечити в першу чергу себе та своїх близьких від коронавірусної хвороби. Загалом в Дніпропетровській області зробили понад 1 мільйон 850 тисяч щеплень від COVID-19. Двома дозами вакцинувалися більше ніж 757 тисяч людей.